Щодо вашої заяви про можливий державний переворот. Ряд світових ЗМІ, зокрема Washington Post, подали цю новину, використовуючи слово «пуч» англійською, тобто за участі військових. До військових немає ніякого значення. У світі почалося обговорення цієї теми, адже мільйони людей отримали пуш-повідомлення. Чи може це дійсно так бути, чи це якесь просто проблема перекладу? Я впевнений, що ні. У нас серйозна армія, серйозний головнокомандувач. Я поважаю армію, я знаю, що вони мене поважають. Вони захищають нашу державу і точно не займаються ніякими путчами і цими дрібницями. Я точно сказав, про що велося. Я сказав, що є повідомлення, є інформація від агентури. Навіть я вам сказав, що є якісь там аудіодоріжка, скажімо так, де обговорюється це питання затягування цієї людини, про яку я сказав, в цю ситуацію. Затягування мається на увазі, перш за все, підтримки фінансової. Тут все зрозуміло. До ніякого путчу це не має ніякого відношення. Наша армія, вони не пучисти, вони цим не займаються. Чому? Тому що армія у нас з народом, я в це не вірю. Я знаю, що суспільство це не підтримує. А те, що розганяють деякі медіа, щодо люди завтра вийдуть, ми будемо тут стояти. З приводу чого стояти? Ніхто не зраджував державі, вибачте. І тому цієї підтримки ніякої в суспільстві немає. Якщо б вона була, повірте, путчів не було. Я пішов би, знаючи, як до мене відносять. Якщо б змінилось відношення народу до мене, да. Тому, будь ласка, ви ж знаєте, це і є інформаційна війна. Ніякого путчу у нас не буде, ніякого путчу у нас немає. Ми не зраджуємо нашому суверенітету і не зраджуємо нашій державі. А якщо в комусь це дуже хочеться, то я вважаю, що це помилка і буде останньою помилкою для цих людей в цій державі. Впевнений в цьому.